отримує реальне задоволення. Дуже дякую вам, що зібралися. Насправді згодна, що хвилююча мить. Знову ж таки, повторюючи як мантру кожного дня, що не було б щастя, де нещастя помогло, пандемія трошки форсувала внутрішній туризм і передуючи таким подіям, департамент культури і туризму розпочав ще за 7 місяців до цього анкетування щодо головних асоціацій з Полтавською областю, Полтавським регіоном щодо туризму. І таке анкетування стало базою для створення так званого брендбуку основних асоціацій, основного асоціативного ряду, тобто головних картинок, які, скажімо так, повинні і вже, скажімо так, вспливають у голові у туриста, котрий чує про Полтавську область.